Металургія – це вони. Ветерани комбінату імені Ілліча групи «Метінвест» зібрались разом, аби привітати одне одного з ювілеєм підприємства. Йому Анатолій Лафицький присвятив майже півстоліття. Зокрема, брав участь у розбудові та за цей час поріднився із заводом. Холодного проката ста на 1700, кислородного, конвертерний кислородний цех. Так що ми по молодості построили, комбінат розвивався. Якщо я вставав на роботу в 5 утра, я зараз встаю після 16 років на пенсії. Для колишніх співробітників у Раді ветеранів працює близько 40 творчих та спортивних клубів. Я коли говорю цю цифру, і мені й самому кажеться, коли так от працюємо, ну нормально ще, ну колектив 22 тисячі. Це і спортсмени, і теніс, і шахмати, ну я не знаю, чого в нас тільки немає. За внесок у розвиток комбінату імені Ілліча групи «Метінвест» металургам подякували керівники підприємства. Іменно ваші досягнення, ваші імена золотими буквами вписані в літопись комбінату Ілліча. Ви допомагаєте виростити наше нове покоління. Ну і не з пустими руками я прийшла. Адміністрація комбінату Ілліча дарить вам сертифікат на 20 тисяч гривень на ваше приобретення. Привітали колишніх та нинішніх співробітників комбінату й народні депутати України. И также мы передали сертификат на приобретение мебели для центра забота, в котором расположен совет ветеранов комбината Ильича от имени Вадима Владиславовича Новинского, для того, чтобы еще больше и лучше сделать уровень комфорта для ветеранов, которые приходят сюда. Этот ильичевский характер, он все еще жив, он продолжается в молодежи, и сегодня комбинат продолжает развиваться, строиться, реконструироваться. Очень здорово, что сегодня очень большое внимание уделяется вопросам экологии. Максим Чумак, Артем Карабецький, информационная программа «Дзеркало».